Доброго вечора. Ми починаємо арт-середу. Вітаємо вас в Айзоні, в креативній спільноті. І сьогодні у нас свою арт-середу буде створювати Катерина Радченко. І вона розповість про себе, думаю, набагато більше. Дуже дякую, що прийшли сьогодні, не дивлячись на погоду і не дуже рівно взльотну полосу. Дякую. Всім дякую, що прийшли. Насправді, я собі так очікувала, що прийдуть десяток моїх знайомих. Ми сядемо маленьким колом і просто поговоримо про життя, там, про фотографію, про кураторство. Тому мені дуже приємно, що тут є багато також облич, які я не знаю. І приємно буде з вами познайомитися. Але в будь-якому випадку презентація ця готувалася в більше такому форматі для друзів. Тому буде дуже багато приватної інформації, якою з вами сьогодні поділюсь. Почнемо, напевно, з того, що взагалі, ну, якась аудиторія знає мене як фотографа, якась аудиторія мене знає як куратора, якась мене знає як, я не знаю, там, журналіста, хтось там ще просто знає як без, там, людину, яка багато мандрує, ніфіга не робить. Тому я спробую пояснити, як це взагалі все відбувається, як це все функціонує в моєму випадку, приватному випадку. І, ну, і можливо, якщо у вас будуть якісь питання, то я з радістю буду на них відповідати. Там Аліна виключає, напевно, світло. І я теж почну з того, що я ніколи в житті не робила презентації про себе. Тому, якщо що, вибачайте. Мені дуже легко говорити про інших фотографів. Мені дуже легко говорити про те, як писати гранти. Мені неймовірно легко говорити про те, яким чином, чим яка фотографія іншої людини краще. Але про себе це був такий якийсь експеримент. Коли я готувала цю презентацію, це був якийсь такий певний зріз мого життя, бо я сама для себе теж почала шукати, як з чого все почалось. Напевно, почалося все з літератури і текстів як таких, бо насправді мене дуже захоплює взагалі художня література, і одним із прикладів письменників, які мене ведуть по житті, то, напевно, я б виділила Прохасько, як Тарас Прохасько, з України, Еко і Маркес. Тобто мені дуже імпонують їхня стилістика, і, власне, ці тексти якось так формують, напевно, моє світосприйняття. І так як я розпочала з тексту, то, власне, за освітою я закінчила журфак, факультет журналістики, але також я дуже хотіла вчитися на якомусь мистецтвознавстві, чи кураторстві, чи фотографії, які, на жаль, не існують в моєму рідному місті Одеса. Відповідно, мені нічого не залишалося, як піти на філософію. Скажу відверто, філософія – це, сказати, що це професія, не скажеш, але сказати, що це дає можливість виживати в цій країні – то 100%. Бо філософія – просто такий момент, який формує сприйняття, легке сприйняття всього, що відбувається тут, ну і в роботі. Відповідно, я почала працювати як журналіст, і мене завжди цікавила фотографія. І в якийсь момент я потрапила до спортивної газети «Одеса Спорт», в якій я працювала близько 4 років. І перші півроку я працювала журналістом, я вела рубрику «Екстремальні види спорту». А потім в нас не було фотографів, і я запропонувала всім привіт, тут є вільні місця. Тому що що, я навіть заберу свою куртку. І, відповідно, мене поставили спробувати фотографувати футбол. 4 роки я працювала фотографом на футболі. Я вам можу сказати, що це, ну, насправді тоді, в той час, це було дуже дивно взагалі для мене досвід, бо я працювала в команді «Чорноморець». Команда «Чорноморець», коли я до них прийшла, вона була в першій лізі. Тому, виявляєте, я приходиш на такий радянський порожній стадіон, сидять 10 фанатів «Чорноморця», «Чорноморець» кимось грає, і ти один єдиний з технікою фотографуєш на плівку. Бо в той час ще, ну, наша редакція, принаймні, навіть не усвідомлювала про можливості купити цифру. І перші 2 роки я працювала лише з плівкою. Відповідно, теж це було таке якесь певне навантаження, бо треба було... Мені давали лише одну плівку на футбол, хто в курсі, 90 хвилин. І мені треба було зробити мінімум 30 хороших кадрів. Тобто я мала можливість зробити 6 браку, 6 фото, 6 кадрів браку. Це було найкраще взагалі навчання фотографії.
А ще я мала залишити десь 4 кадри на післяматчеві інтерв'ю. Тобто, ну, самі усвідомлюєте, у вас є, грубо кажучи, ви маєте зробити 20 геніальних фотографій. А ще врахуємо те, що коли я туди прийшла, ну, в мене само собою була якась певна фобія стояти за воротами. І я десь рік, напевно, звикала до того, що мене можуть прибити або м'ячом, або футболістом, який пробігає. Бо от ще тоді, в ті далекі часи, не було тих перегорож між фотографами і, ну, і, власне, воротами. Тоді просто ти стояв зразу за воротами. І, ну, і кожен футболіст, який на розгоні не встигав зупинитися, то він врізався так чи інакше або в мене, або десь поруч повз мене. Але 4 роки провела в Чорноморці, ми мали різні ситуації, бо насправді це було не так легко. Я пройшла якийсь певний шлях пояснення команді, що дівчина теж може знімати футбол. І це якісь були такі певні гендерні непорозуміння, які все ж таки ми порішали, все рішилося, все окей. Але в якийсь момент мені стало, я вже не розуміла, куди далі. Тобто все, 4 роки я з командою, ми з'їздили на матчі, виїжджали на виїзні, домашні. Все добре, все прекрасно, але все рівно всі картинки однакові. Тобто ми знімаєш одне і те ж саме. Тобто м'ячик, 2 футболісти, ідеальний кадр, все, супер. Зловив гол, ще кращий кадр. І тоді я почала експериментувати, якраз це випало десь на рік 2004, бо паралельно я потрапила до Литви на познайомство до фотоклубу литовського. І тоді, в перший раз в житті, я побачила, що існує трохи інша фотографія. Бо вона, по-перше, була абсолютно не ніяк пов'язана з композиціями, з золотим січенням чи взагалі з якимись правилами, вона була концептуальна. Для мене тоді це було щось таке, щось дивне. І, ну, знову ж таки, поясню, що само собою, я як дитя цієї країни, спочатку потрапила до фотоклубу одеського і до спілки одеської. Тобто, хто фотографію, той розуміє, де я була. В якийсь час, тобто я потрапляю до Литви, я бачу абсолютно інакшу фотографію. Ну і в мене стає питання, напевно, тобто, яке є раціональне зерно в цьому. І це був початок з якоїсь певної зміни в моєму житті, бо після Литви я почала фотографувати футбол там, де вже не було футболістів, дуже рідко потрапляв м'яч в кадр. І я вже не давала той результат, який від мене хотіла газета чи команда. І я зрозуміла, що окей, мені це набридло, і я звідти пішла. Бо, в принципі, в футболі ти можеш або піти ще в «Динамо» працювати на той момент, або, ну, або все. Це дуже ствольки. Для мене це було скучно. Я пішла, і на той момент, якраз 4-й рік, це став якийсь таким певним перехідним моментом, бо я після Литви вирішила зробити фестиваль. Це, власне, був мій перший фестиваль в моєму житті. Якщо чесно, після нього я була переконана, що він останній. Я зарікалась, що все, більше ніколи в житті. Він тоді був побудований, така структура була 4 дні. Ми зробили головну експозицію фотографічну, яка базувалася як конкурс. На неї ми приймали фотографії зі всього пострадянського простору. Потім в нас була експозиція литовської фотографії, молодої литовської фотографії. Крім цього, в нас ще були відеопокази, це відеоарт на той час менш відомий, зараз вже дуже відомий, це Кочетов, Ройбурт і взагалі вся тусовка концептуалістів Одеси. Ми зробили концерти, ну і там, і само собою якісь там певні п'янки на морі з вином. Команда у нас була маленька, у нас було 6 чоловік, 6 студентів на той час, і ми замутили цей фест, абсолютно не маючи ніяких фінансів. Я скажу, що це було весело, кльово, кльовий спогад. На жаль, не можу нічого показати, бо на той час ми знімали ще всі на плівку, і в нас не залишилось жодної пам'яті про те. Але проходить 2 роки, і я починаю робити другий фестиваль. Напевно, це вже було початок хвороби. І тоді я роблю вже фотобієналі, як мені здавалося, що тепер в мене буде фестиваль раз в 2 роки, який називався «За межами», і він лише базувався на фотографії. Тобто ми зробили ряд експозицій, і, в принципі, це лише були експозиції. І зробили його, зробили каталог, зробили ніби все кльово, і поїхали далі, бо мені запропонували роботу в клубі «Вихід». Я не знаю, хто з вас, хтось знає, що таке клуб «Арт», клуб «Вихід», місто Одеса? Підніміть руку. 2 людини, вау! Ну, те, що зараз арт-клуб «Вихід», який він зараз, і який він був, коли я туди прийшла, це, ну, величезні різниці, бо насправді
Я туди прийшла, мене запросили працювати арт-директором. Мені дали підвал 208 квадратних метрів. І мені сказали, зроби так, щоб ми були першими. Зроби так, щоб до нас ходила вся Одеса. Мені тоді було 20 з копійками, щоб ви розуміли. Я ніколи до цього не працювала взагалі в менеджменті, ніколи не працювала в клубах. Але окей, зробити то зробити. І перше, що в мене було завдання, це мені треба було його розкрутити. Тобто підвал, який в центрі, про який ніхто не знає, яким чином його розкрутити. І тоді ми зробили експозицію. Це була, ми стартували першою виставкою, вона називалася «Фотовиставка у темряві». І головна ідея була пов'язана з тим, що всі фотографії, які ми приймали на цю виставку, вони мали бути про якісь деталі в повсякденному житті. Тобто ті речі, на які ми не звертаємо уваги. По-друге, всі ці фотографії ми розмістили у всьому просторі, вони просто звисали з ниток в просторі. По-третє, в 208 квадратних метрів – це підвальний простір з ракушняка, в якому тоді ще не було ні бару, ні столів, ні стульчиків, тобто це порожній простір, і він був абсолютно темним. І єдине, що треба було для глядача, коли вони приходили, це прийти з собою, взяти ліхтарик. І потім ходити по цьому простору і шукати цим ліхтариком ці фотографії. Все, що знайшли, те і побачили. Не знайшов, не побачив. Тобто це якась така була гра пошуку тих речей, на які ми не звертаємо увагу. З одного боку, а з іншого боку якраз такий зв'язок з клубом, який вже є, але про який ніхто не знає. Друге питання, нам треба було зробити якусь рекламу цьому всьому, аби до нас прийшли. Ми, грошей тоді було мало. Ми накупили багато сірників, сірникових коробочок, зробили наліпочки на них, і на наліпках була написана інформація, що виставка там-то і там-то, в такі-то дні приходьте. І ці просто коробочки роздавали на Дерибасівській, на центральних вулицях всім перехожим. Відповідно, кожна людина, яка мала це, вона хоча б декілька разів, відкриваючи цей коробок, беручи сірники, вона бачила цю інформацію. Виставка тривала лише 3 дні. До нас прийшло декілька тисяч людей. В нас було навіть так, що нам прийшлося контролювати вхід, бо інколи було настільки багато людей, що там було світло. Ну і втрачався, відповідно, сам концепт темряви. І тому це була доволі, я б сказала, дуже успішна акція, яка нам сформувала нашу потім на аудиторію і, власне, там вже дала можливість там розказати про цей клуб. Взагалі, структура клубу, вона була побудована таким чином. Для мене було дуже важливо, аби це був осередок, який би говорив і популяризував українську культуру. Якщо ви знаєте, Одеса – російськомовне місто, бла-бла-бла, і взагалі українського там мало. Тому мені було важливо, аби ми все ж таки робили акцент на ці українські автори, на українські події. В нас було 3 дні в тиждень – це концерти, п'ятниця, субота, неділя. Стандартно в будні дні – це або тиждень, або 2 – це експозиції. Раз в місяць – літературні читання, на яких ми, власне, стали. Ми першими були, хто привіз там Андруховича, Прохаського і всіх маститів української літератури. І раз на тиждень, раз на місяць ми робили театральні перформанси, імпровізації, але ми їх робили як батли. Ми запрошували різні театри з різних міст і ставили їх на сцену як батл. Вони мали імпровізувати. Один актор з одного театру, один з іншого. Вони отримують якусь тему і фігачать те, що вміють. Ну, або показують, наскільки вони гарні актори, або як наскільки погані. Ну і відповідно таким чином клуб почав розвиватися. Я відпрацювала 4 роки. Через 4 роки, знову ж таки, мені стало, я вже не знала, куди рухатись далі. Я відчула, що все окей, але ну, типа, скучно, все одне і те ж саме. Тобто є структура, вже напрацьовані контакти, вже клуб знають, вже туди приходять, вже там всі гарно бухають. Тобто він єдиний, він офігенний, все супер. Я пішла звідти. І пішла я куди? Ага, окей. Я пішла в менеджмент. Бо вже напрацювавши якісь певні контакти в клубі, як працювати організатором, в мене сформувалося якесь певне там бачення, як робити логістику, як запрошувати, як взагалі бути арт-менеджером. І я пішла по цій дорозі.
куди я пішла? Я пішла організовувати інші фестивалі, інші події. І я зупинюсь буквально на декільких моїх фестивалях. І, наприклад, фестиваль «Пушка». Чим він цікавий? Ми його провели в Одесі. Це була один день акція. І унікально те, що ми його зробили в мега-офіційній установі в музеї Пушкіна. Але, щоб ви розуміли, це в нас було декілька, там, здається, 6 чи 7 кімнат. В кожній кімнаті щось відбувалось, одночасно. У нас були літературні читання, в нас були театри, перформанси, концерти. Тобто в нас там було все, що можливо. Вперше в житті, коли я прийшла туди, на цей фестиваль, на саме відкриття, перед відкриттям, я побачила здоровеннішу чергу, яка виходила, хто знає Одесу, це з музею, виходила на вулицю Пушкінську і ще тривала там декілька енну кількість метрів. І нас вигнали з цього музею, бо кількість людей була така велика, що почала прогинатися підлога. А ми були на другому поверсі. Тому наш фестиваль закінчився швидше. Але це був теж хороший, як я б сказала, хороший драйв. Бо прийшло людей дофіга, бо це теж був якийсь певний експеримент зробити неординарні речі в абсолютно класичному музеї. І тому там людей ми зібрали багато, фестиваль відбувся, і все було кльово, але він відбувся один раз. Наступний фестиваль, який був, це вже був 10-й рік, тролейбус. Тролейбус номер 9. Чи знає хтось про цей фест? Двоє. Ну, я бачу, у нас сьогодні все по два. Тролейбус номер 9. Це теж, я б сказала, така неординарна акція, бо в Одесі у нас дофіга маршруток, але тролейбуси користуються все менше і менше популярністю. І ми вирішили, що треба зробити якийсь проєкт в тролейбусі. Відповідно теж, це була акція, яка тривала одну добу, і вона виглядала десь так. Тобто ми починаємо наш тур, наша команда. От, це наша команда. Ідея була в тому, що ми, знову ж таки, в тролейбус ми запихнули все, що можна і не можна запихнути. Ми запихнули літературу, музику, ще трохи музики, сучасний танець. Це вже інший проєкт. Тому в нас цей проєкт тривав добу, але він був побудований таким чином, що перед цим на всіх зупинках ми взяли маршрут номер 9, це був самий популярний маршрут. На всіх зупинках за добу до цього розмістили афішки, в яких був розклад подій. Від кінцевої до кінцевої в тролейбусі щось відбувалося. У нас був розклад літературні читання, театральні, музичні концерти. В самому тролейбусі були якісь фотографії розвішані. Відповідно, спочатку, коли ми поїхали вперше на школу, як ми виїхали, ми потрапили на аудиторію, самі зрозумієте, 8 ранку бабушки їдуть з базара. І бабушки в шоці, бо вони не розуміють, що відбувається. Але, тим не менш, потім вже почалося якось воно розігріватися, бо в нас був, наприклад, один чоловік, який спочатку сів випадково в наш тролейбус, побачив програмку, побачив, що будуть капранові, через 2 години повернувся з книжкою капранові зі своєю дитиною. Потім були люди, які дізналися про тролейбус, намагалися його догнати, запізнилися, взяли таксі і поїхали за нашим тролейбусом, аби на нього сісти. До кінця дня ми прокатали дуже багато людей. По-перше, в нас, що відбулося кльово, те, що, в принципі, це була субота, в вихідний день в тролейбусі там їздить якась обмежена кількість людей і дуже маленький прибуток. І тому, власне, тролейбуси наші починають трохи відмирати як засіб транспорту. Але ми їм зробили касу, яку вони роблять за тиждень. Бо ми по-любому, неважно, скільки людина їздить з нами, скільки кіл, але вона має платити тих на той час лише 50 копійок. Тому ми нормально зробили касу для депо. Вони виявилися щасливими, ми виявилися щасливими. Зараз я вам покажу, спробую показати, як це виглядало з відео.
До речі, якщо комусь цікаво, є сторіночка Art Travel, це організація, якою я займаюсь, і там майже всі наші відео є. Так от. І, напевно, переходячи до наступного проєкту, так як я вже тут на сторінці, я спочатку покажу відео, а потім про нього розкажу.
Отаке, назвемо це музичною перебивкою, паузою. Повертаючись до проєкту, проєкт, який тільки що був показаний, це був проєкт, який називався «Революційне мистецтво». Ми його, ну, для нас було важливо зробити аналіз ситуації, коли преса не працює, не відтворює ту інформацію, яка є в суспільстві, а коли цим займається мистецтво. І коли мистецтво стає якимось певним альтернативним медіа проговорювати ту чи іншу правду, ту чи іншу даючу, ту чи іншу інформацію. Таким чином, цей проєкт тривав 2 роки. Він був, мав 3 етапи. Перший етап – ми зробили конференцію в Києві. Нас було залучено 6 країн-партнерів, які пережили так чи інакше якісь революційні моменти і які приїхали до нас поділитися своїм досвідом. Другий етап, власне, була експозиція в Тбілісі, яку ви тільки що бачили. Там вже було роботи лише 4 країн представлені. І третій етап, ми видали такий альманах «Революційне мистецтво», який досі є, він розповсюджується безкоштовно, тому, на жаль, я з собою не взяла, але якщо хтось випадково цікавиться цією темою і комусь цікаво, то я без проблем дам, віддам, подарю, що завгодно, бо в цій книжці зібрані всі тексти з конференції і так само всі роботи з виставки. Тобто це такий альманашик. Тобто так тривала наша революційна конференція, вона відбувалася в Могилянці. Були представлені Сербія, Польща, Грузія, Молдова, Білорусь. Ну, Україна, ну і тобто з кожної там країни ми працювали з якоюсь організацією, яка так чи інакше там ділилася своїм досвідом. Переходячи від виставкового формату, є ще одна діяльність, про яку взагалі мало хто знає, що я нею займаюся, але я цим вже займаюся давно. Скажімо так, паралельне, приховане. Як це називається? Ну, офіційно це називається продюсер сучасного танцю. І я це називаю просто організатор. Я співпрацюю вже декілька років з деякими компаніями, які займаються сучасним танцем, і організовую тури цих вистав в Україні. Я зараз один з проєктів, він називається «Проєкт Дім». Ну, але це, ну, дуже важливо, це не комерційні проекти. Тобто я не популяризую комерційний просто танець, мені це не цікаво. Це більш такі соціальні проекти або якісь концептуальні ідеї, які мені подобаються. А один з них – це був проект «Дім». Він відбувався протягом року, 13-14 рік. І, власне, головним організатором цього проекту була шведська організація «Lava Dance Production», а я була продюсером в Україні. Ідея в тому, що ми працювали з дитячим будинком Білгород-Дністровська. 6 професійних танцюристів і 6 дітей з дитячого будинку. Протягом місяця ми працювали з великою групою дітей, 20 з чимось чоловік, вчили їх рухатись, відчувати тіло, а потім вже була відібрана маленька група. І, власне, ідея була, що ми з ними співпрацювали і слухали їхні історії. І ми збирали їхні історії, що для них є дім. Бо всі ці діти, вони опинилися в дитячому будинку, в когось немає батьків, в когось вони є, але п'ють, в когось є, але вони відмовились. Тобто у всіх дуже-дуже різні історії. І потім ми створили виставу, яка називалась «Дім». І вся ця вистава була побудована на їхніх історіях. Тобто кожен якийсь маленький сюжет мав якийсь бекграунд, це те, що розповідали діти. Чи був хтось хоч на одній з цих вистав? Ого, вже більше. 4. Супер, чим далі, тим краще. Ми робили тур, ми мандрували по всій Україні. На той же час ми навіть їздили в Ялту. Це насправді був останній раз, коли я була в Криму, це була з цими дітьми. Я можу поділитися своїми враженнями, що це доволі таки складний проєкт. Складний емоційно і психологічно. Бо, по-перше, було важливо працювати таким чином, аби ці діти не звикли до тебе як до рідного.
А по-друге, ці діти насправді їх досвід значно крутіше, ніж нас і в нас. І вони про життя, на жаль, знають значно більше, ніж ми. І тому це був такий якийсь баланс певний. З ними працювати, їх навчати, з ними виступати, з ними там їх оберігати і так далі, і працювати в турі. І ну, на мій погляд, вистава була кльова. Я не знаю, там ці четверо, хто на ній був, можуть потім поділитися враженнями. Але ми от проїхали по всій Україні, і теж важливий момент, що коли ми приїжджали кудись в місто, вхід само собою був безкоштовний. І ми намагалися в кожному з міст зорганізувати, аби приходили саме діти з дитячих будинків. Бо для нас було важливо показати цю можливість, як можна, по-перше, сприймати своє тіло. Особливо для дитини це є важливим моментом показу, що це не лише тортури і сексуальність, а це також може бути якийсь коннекшн до мистецтва. А по-друге, для нас було можливо теж показати ці варіанти, навчити показати перспективи. Наступний проєкт був в 2015 році. Він подібний, але ні. Це так само було з тою ж самою організацією. Проєкт називається «В очікуванні невідомого». В цьому випадку ми працювали з дітьми-біженцями. Майже той ж самий склад команди танцюристів. Танцюристи були з трьох країн. Це Україна, Білорусь і Молдова. І діти спочатку ми працювали в таборі Церовані, це в Грузії. І від самого початку планувалося, що проєкт буде в Грузії і потім в Україні. Але є нюанси. В Україні на той час, 15-й рік, ще не можна було, ну і зараз, ще не можна працювати з дітьми-біженцями. Бо це доволі таки рано. Якщо там війна в Грузії була в 2008 році, то ці всі діти вони вже виросли, емоційно перейшли до якийсь певний бар'єр. Відповідно, ми прийняли рішення, що цей проєкт буде сформований в Грузії, але потім він буде показаний так само в Україні. Тому був організований тур з дітьми до України, але ми його зробили лише на Західній Україні, бо це була умова батьків цих дітей. Вони боялися, ну і це зрозуміло, аби вони їхали до центральної України, або їхали ну, там, на схід однозначно навіть не розглядалося. Але навіть центральна чи південна частина це вже було під питанням. Тому він лише сформувався, ми задіяли всю Західну Україну, центральні місця Західної України. Я зараз покажу це коротке відео, презентацію, а за цей час Ліна, якщо можливо, водички можна? Ან უძა ხშირად ნახულობ ხოლმე ჩემს სოფელში საქანელა აჰა მაქვს ხოლმე და იმაზე ვზივარ და კატაობს ყველაზე ძვირფასი დამჩა სახელმწიფოს სახს ვიტყვი იმიტომ რომ იქ იყო ყველაფერი სული გულდა სახელმწიფო როდესაც დაფიქრდები, შენთვის აგურის ერთი ნატეა, მაგრამ ის კი ძალიან ძვირფასია და გიჩნდება სურვილი, რომ მერთხელ კიდევ შეეხო იმას. Thank you.
А чи хтось був на цій виставі? Все, вже ніхто не був. От, тепер переходимо до іншої частини, якою теж займаюся і більше останнім часом, найбільше останнім часом – це кураторство. На рахунок кураторства, то, в принципі, я намагаюсь останні 3 роки 90% приділяти фотографії як медіуму, бо фотографія мені найбільше цікава і найбільше з чим хочеться працювати. Але тим не менш, все ж таки залишається, що інколи я курую просто виставки сучасного мистецтва, там, відповідно до якихось, ну там, якщо працюють різні медіа. Я розкажу буквально про останні проекти, які були зроблені, в двох словах. Виставка «Деформація», вона була проведена в листопаді 2016 року в Південній Кореї, і вона була проведена в рамках фестивалю в місті Сувон. Тобто це був міжнародний фестиваль, і вони запросили зробити якусь експозицію. І тут стає саме цікавий момент, яким чином формувати експозицію і що ввести до іншої країни, коли там інша країна хоче побачити українську фотографію. В цьому випадку я завжди фотографію використовую як медіа, як той альтернативний медіа, про який я вже казала, а власне, як можливість розповісти історію. І в залежності від контексту, в якій буде представлена експозиція, я вже формую, яким чином набирати роботи. На прикладі Кореї. Корея, насправді, взагалі дуже мало інформації, що відбувається в Україні, а тим більше, що відбувається в українській фотографії. Політично Корея дуже нестабільна, хоча нам, напевно, зі сторони здається, що там все кльово, розвиток високих технологій, але насправді в Кореї домінує цензура і домінує дуже сильно владний контроль. Він настільки домінує, що навіть в фестивалях чи в якомусь життя мистецькому є постійний контроль влади. І є постійний, навіть більш того, влада вирішує, хто буде директором чи куратором того чи іншого фестивалю. Тут ще треба враховувати нюанси з віком, бо в корейців є така штука, яка так само є в Японії, що якщо ти молодий, ну апріорі ти не можеш бути директором фестивалю, бо ти ще молодий, зелений, ти ще нічого не знаєш. Наша перевага європейців, коли ми туди приїжджали, вони не по нам, їм тяжко сказати, скільки нам років. Тому можна було легко сказати, 40, зберіглась добре. І, ну, і все, каналу. Тому, відповідно, цю експозицію я від початку планувала робити політичною. І від початку мене я не хотіла робити лише українською, і мене цікавило саме проговорити ту історію, яка на сьогоднішній день відбувається в нашій країні. І основна ідея була показати цей момент, процес змін, які відбуваються в пострадянських країнах. Тому фотографії були взяті, фотографів з Білорусі, з Латвії і з України. Тобто 3 країни пострадянського простору, на їх прикладах зобразити ті історії. Відповідно, наприклад, білоруський фотограф Андрій Гуділін, він надав мені серію розповідь про села, які знаходяться на білорусько-українському кордоні, білорусько-російському кордоні, і їх життя, яким чином там відбувається. Вона була мультимедійна, тобто він зробив і відео, і фотографію. Латишські фотографи більше були пов'язані, оце, наприклад, Арніс Балкус. І це була історія більше впливу тих російських районів, які існують досі в Латвії, і теж якийсь певний такий фідбек, зв'язок з пострадянським в пам'яті, в рефлексіях, і яким чином оцей пострадянський період досі впливає там на щоденне життя. І Україну представили група «Шило» з Харкова, представив Фоменко, Дондюк і Чекміньов. І само собою, що всі 4 проекти були про війну.
Але я не була зацікавлена показувати прямі військові дії. Мене більше цікавило показати постфактум або наслідки, до яких призводить війна. Тому чотири серії були побудовані саме на цих моментах наслідків. Таким чином, я хотіла проговорити експозицію і показати ту ситуацію, яка є в Україні, в пострадянських країнах, породити якийсь певний комунікацію, діалог і розмову взагалі на цю тему. Ну і, власне, це от як виглядала ця експозиція. Наступна виставка «Сезона довіри», вона формувалася для Грузії в 2005 році. І це було теж питання, окей, їдемо в Грузію, їдемо в Батумі, про що говорити там? І для мене, наприклад, є питання з цієї довіри, яке пересікається так само, як в Грузії, так і в Україні. Бо дуже сильним є момент церкви, релігії, дуже сильним є момент політики, дуже сильним є там момент преси, чи там, яка впливає на наше сприйняття. Тому для мене було питання, чому саме можна вірити насправді, чому можна довіряти. Таким чином була сформована ця експозиція. До неї були запрошені чотири автори з України, вона була лише українською. Це Янковська, Субач, Толкачов і Поляков, Поляков В'ячеслав. І вона була проведена в музеї, тобто це теж було важливим зробити її в приміщенні державному приміщенні, не в якійсь приватній галереї, тобто вона була в державному музеї. І виглядала таким чином, що я дала декілька тем довіри. Це тема релігії, тема публічного простору, довіри до публічного простору, довіра до пам'яті, ну і довіра до політики. І теж цю експозицію намагалася породити якісь певні питання, чи, знову ж таки, діалог, чи може, якісь, навпаки, несприйняття. Бо це було важливим, яким чином Грузія, яка є доволі таки радикально, ну не радикально, але сильно православною країною, якщо ви знаєте, то в тому ж самому році, в 15-му році, в них були проблеми з фестивалем «Казантіп», і це було побудовано лише на сприйнятті, несприйнятті церкви цього фестивалю. Тобто, яким чином церква, яким чином люди будуть сприймати цю експозицію. На жаль, якщо в Кореї мені вдалося породити хоча б якусь дискусію, в Грузії – ні. І я думаю, це було пов'язано з тим, що це було Батумі. Бо все ж таки Батумі – це таке південне, ліниве, розслаблене, релаксоване місце, де всім все пофіг. Десь трохи як Одеса. Бо Одеса – це теж саме таке аполітичне місто в Україні. Тому, як, ну, там, скажімо так, того результату, який я хотіла і очікувала, я його не отримала, але, в принципі, виставку прийняли добре, і все пройшло гарно, і були дуже гарні фідбеки. Наступна експозиція, теж 15-й рік, але вже були в Одесі. Це експозиція дослідження. Коли ми розпочинали наш фестиваль, нам було дуже важливо, фестиваль, хто не знає, Одеса, Батумі, Фотодні, нам було дуже важливо, в першу чергу, перш ніж почати, не можна зразу кидатися на якісь європейські штуки, на якісь європейські канони, які існують. Важливо спочатку зрозуміти, що існує в тебе в країні, в тебе в творчості. Відповідно, перший фестиваль був, тема його була, це... Я забула. Хто пам'ятає? Історія маніпуляції. Історія, маніпуляція, і це було пов'язано з тим, що історія – це як історія нашої фотографії і, власне, нашої творчості, а маніпуляція – це було більше пов'язано з тим медіаполітичним контекстом, який відбувався в 2015 році. Відповідно, експозиція була побудована на дослідженні розвитку фотографії в Одесі. І починаючи від 19 століття, закінчуючи сьогоднішніми днями. Для цього, по-перше, в мене, коли я починала цю експозицію, в мене було питання таке дуже риторичне, чому в Одесі так погано розвивається фотографія? Вона жахливо там розвивається.
Коли я зробила це дослідження, я змогла відповісти на це питання, бо, наприклад, в 19 столітті був один фотограф, який вирішив зробити такий мінімальний монтажик-колажик, і він вирізав обличчя там, жінки з фотографії і приклеїв до бюсту неживого. І він отримав просто море шквал критики, неймовірний шквал критики. І після того він просто закінчив, забув взагалі працювати з експериментами. І в певній мірі це пов'язано з тим, що Одеса, вся одеська фотографія 19 століття, вона мала на меті продати. І це головний концепт одеської фотографії. А якщо воно не продається, то немає сенсу взагалі навіть намагатися експериментувати і робити, не дай Бог, якісь концептуальні роботи. І таким чином я зробила дослідження по 19 столітті, я провела паралелі з всі зали були розбиті по темам. Тобто ми починали з першої теми – це портрет або людина. Виглядав він таким чином. Тобто це був повністю весь зал по периметру одного розміру фотографії, починаючи від 19 століття візит-карт, закінчуючи сучасними фотографіями. І плюс в одному з місць було дзеркало, бо ти як сприйняття себе як частиною цих. Один простір у нас був пов'язаний території та простору. І був простір пов'язаний до маніпуляцій і пропаганди чи політичної фотографії. І одна кімната присвячена кольоровій фотографії. Я думаю, що найкраще, якщо я зараз, наприклад, два слова про цю експозицію, ця стіна була саме присвячена до колективній фотографії в Радянському Союзі. Коли я робила дослідження, я звернула увагу, що, по-перше, дуже мало поодиночних знімків. Майже всі знімки – це ти в колективі, ти на роботі, ти в школі, ти в садочку, ти ще десь. Але це було так само пов'язано з тим, що, в принципі, для радянської епохи свідомо було невигідно мати індивіда. Тобто це мав бути концепт колективізму, бо колективізм відповідав повністю тим нормам політики. І таким чином мені було важливо показати це так само, зобразити в просторі, і всі фотографії, які я використовувала, вони були розміщені дуже близько одна до одної, таким чином формуючи цей от момент колективізму. Я думаю, що краще буде, якщо я покажу відео, ніж я буду про неї розповідати. Це буде швидше. Якщо знайду відео. Експозиція «Одеса. Фотодні» – це дослідження, яке тривало півроку. Дослідження, як розвивається фотографія в Одесі, відео започаткування по сьогоднішній день. В експозиції декілька залів. Це 6 кімнат, і кожна з них має свою певну тему і певну специфіку. Ідея всієї виставки – це перш всього це інтроверція. Інтроверція в межах музею, класичного простору, але не класичний підхід до самої експозиції. Та так само це перетин між фотографами-сучасниками та фотографами з історією. Я вважаю, що дуже важливо працювати з історією, з архівами, бо це має неймовірний вплив на сучасний розвиток фотографії. І саме в цьому зв'язку можна зрозуміти подальшу стратегію розвитку. Можна буде зрозуміти, що саме є важливим. І так само хочу зазначити ті теми, які були висвітлені протягом цієї експозиції. Основна тема – це тема людини. Це можна прослідкувати, як людина змінювала свою позицію в кадрі, як змінювалося співвідношення і відношення між фотографом та й, власне, тією людиною, яку фотографували. І друга тема – це тема ландшафту.
це тема пейзажної фотографії. Так само я звертаю увагу на колір і звертаю увагу особливо на радянську епоху і розвитку першої маніпуляції, першого монтажу і, власне, як творилася пропаганда через візуальні образи. І остання стіна присвята, власне, 90-ті роки. Це революція в кольорі, це зміна позиції тіла людини, це зміна, знову ж таки, показу, як змінюються фотографії як в кольористиці, так і в самому концепті. Все це дослідження є важливим і ґрунтовним. Кожна тема, відповідно, має свій підхід до того, як її показувати до експонування. Фотографія радянської епохи – це колективізм, це коли абсолютно немає індивідуальності, коли автор є безіменним. І, власне, це ми зображаємо 100 фотографіями, рамки близько одна до одної, і це можливість зобразити ту епоху як в експозиційному просторі, так і за допомогою візуального образу. Ця експозиція триватиме 2 місяці. Вона доступна в Центрі сучасного мистецтва Одеси. Але це не закінчене дослідження, воно буде тривати. Воно буде тривати і розпочинається від Одеси, а далі це буде інші міста України. І фінальний результат буде вже присвячений дослідженню розвитку фотографії в Україні в цілому. Ну, якщо по останньому реченню, то насправді дослідження триває і зараз. Тільки єдине, що воно триває дуже-дуже кволо, бо немає часу. А ще це все робиться на волонтерських засадах, і тому воно триває ще більше кволіше. Так, рухаємось далі. Окей, це відео про основну. І останнє з кураторського, але не останнє сьогодні, це фестиваль «Одеса Батумі фотодні», який я вже про нього говорила. Підніміть руку, хто про нього не знає. Ну окей, 50 на 50, це вже нормально. Одеса Батумі фотодні – це фестиваль фотографії, який триває вже 3 роки. Він триває в Одесі в квітні, і я всіх вже вас запрошую, будь ласка, 19-23 квітня приїжджайте до Одеси. І він був створений 3 роки тому як певна рефлексія на соціально-політичні події. І основна його ідея – це створення безкоштовної освітньої платформи для фотографів. Тому в нас відбуваються лекції, в нас відбуваються майстер-класи, в нас відбуваються експозиції. Є сайт, будь ласка, заходьте на сайт, читайте новини, слідкуйте, приїжджайте. Це дуже крутий, я вважаю, фестиваль. І я думаю, що я просто, знову ж таки, щоб не говорити багато, покажу одне єдине відео, тільки показати яке, з Одеси чи з Грузії? З Грузії. Останній рік чи передостанній рік? Останні все. Я зараз роблю презентацію, як в нас це все пройшло в Грузії. Це коротенько буде, але у вас буде уявлення. Ха, його тут немає. Добре, я покажу вам одеську частину. Я забула залити сюди відео. Thank you.
Я думаю, що хто був, може, ви поностальгували трохи і вже після цього підете купувати собі квитки, я дуже сподіваюся. А хто не був, то обов'язково до нас долучайтеся в цьому році, і, бо це насправді унікальна подія, унікальна можливість поспілкуватися за фотографію з крутими лекторами, фотографами і взагалі потусити. А тепер переходимо до останньої частини, аби вас не тримати довго. Я думаю, що за 10 хвилин 5 вправлюсь. Я трохи розкажу про себе як фотографа. І теж буквально декілька проєктів, те, що я роблю. Один з останніх проєктів – це був проєкт «Вільний доступ». Експозиція відбулася в 2015 році у Львові. І передумова цього проєкту – коли я почала працювати з архівами і почала отримувати доступ до архівів, я побачила те, що насправді архіви України, по-перше, знищуються, по-друге, в 90-х роках і по сьогоднішній день починає дуже сильно нелегально вивозитися з музеїв, із якихось там архівацій. А по-третє, на жаль, з ними ніхто не працює, і у нас таким чином ми втрачаємо просто нашу пам'ять. І нагадаю, що є така штука, що, наприклад, кожна влада нова, яка приходить, вона в першу чергу знищує архіви, бо таким чином їй легше нашаровувати нову ідентичність. Те, що відбулося в Донецьку при знищенні музею. І таким чином я почала просто зіштовхуватися з цією. Ця тема для мене стала дуже актуальною, і я вирішила зробити якусь певну рефлексію в своїх роботах. І я почала працювати в архівах в Львові, в двох музеях. Це Шевченківський гай та музей релігії. І я почала фотографувати ті експонати, які там є, але які, насправді, можливо, ще там років 20 ніхто і не побачив. Якісь з експонатів вже страшенно знищені, вони не підтримуються в належних умовах. І, відповідно, цей проєкт став якоюсь моєю певною рефлексією, бо з одного боку на фотографії є експонат, з іншого ви їх не можете його побачити в деталях. Це те, що відбувається з архівами. Вони ніби є в Україні, але вони недоступні. Ого. Все, поламалось. Бачите, у вас немає шансів сьогодні почути про мене як фотографа. І що я маю нажати? Може, якісь питання? Між іншим, вперше я почала розказувати в Україні про себе як фотографа. Може, давайте, може, якісь є питання на цьому етапі? Окей, у нас є шанс. Я зробила цей ряд фотографій, і мені було важливо, як показати, як робити цю експозицію. По-перше, мені було важливо показати їх в тому приміщенні, в якому я працювала з архівами, тому виставка відбулася в музеї релігії. Хто знає Україну, той знає, що це неймовірно складно домовитися за якусь інтроверцію в державний музей. Бо ця експозиція, вона була саме представлена як якась певна інтервенція в існуючий експозиційний простір. Перші зали були побудовані таким чином, що роботи були представлені, от, наприклад, як тут, в нас є робота внизу, а за шклом якась неймовірно дорогуща ікона, яка стоїть під сигналізацією. Всі ці домовленості тривали доволі тривалий час, вимагали максимально politeness, як це буде?
дипломатичності в спілкуванні з музейними працівниками, розуміння їхньої сторони і, тим не менше, радикально втручатися зі своєю фотографією до них. І було побудовано таким чином, що зал за залом, в кожному залі були якісь певні представлені, вклинені мої фотографії, а в останній зал, коли ви заходите, то ви бачите на стінах представлені фотографії, які були завішеними, і, власне, оригінали тих об'єктів, які я фотографувала, які теж були завішеними. І теоретично останній зал, він давав можливість вже глядачу зробити вибір. Або ви можете відхилити і подивитися, що там, і відкрити собі доступ до колекції і до архівів, або ви можете залишити так, як є. І виглядало це, наприклад, в цьому випадку, знову ж таки, це шкляна куб, в який ми імплементували величезні роботи. І так було по всіх залах. Наступний проєкт «Ти є війна», він був створений в 2014 році, коли я була на стипендії в Варшаві. Тут теж важливо зрозуміти контекст, бо я виїхала до Варшави одразу після Майдану, і якраз в період, коли починається війна, отримання інформації з ресурсів онлайн, там з якихось новин, це взагалі дуже, дуже дивна штука, особливо, коли живеш за кордоном. Бо, наприклад, коли відбулося 2 травня в Одесі, на той час мої друзі і там, мої родичі були, власне, на футболі і якимось чином, можливо, були дотичні до тих подій, але я не могла цього знати, бо в мене не було жодної можливості з ними зв'язатися, будучи в іншій країні. І, відповідно, все це отримання інформації – це якийсь певний перевірка, наскільки ти віриш, що відбувається насправді, коли ти цього не бачиш, а бачиш лише з медіа. Тому цей проєкт і виріс як такий певне колажування старих матеріалів, старих фотографій військового періоду, воєнного періоду і нових фотографій з медіа. Тобто це все були певні колажі, які, власне, трохи передають там мій стан на той час, коли для мене було незрозуміло, яким новинам можна вірити, яким новинам не можна вірити. І так само, коли ми говоримо про Другу світову війну, чи про будь-яку війну, чи будь-який конфлікт, ми ніколи не знаємо, ми сприймаємо лише за допомогою тексту і медіа, але ми ніколи не знаємо, що є правдою. Тобто це вже наш момент нашої віри. І цей проєкт, власне, «Ти є війна», він був опублікований, представлений потім в Польщі і був представлений на ряді фестивалів в Грузії і ще десь, не пам'ятаю. Потім наступний проєкт «Зміни». Я його робила в Батумі в 2014 році. Це було в рамках фестивалю. Фестиваль називався «Backyard Stories», тобто історії подвурків. Дворів Батумі. І в нас була така ідея, що кожен з учасників мав 2 тижні жити в Батумі, інтегруватися, спілкуватися з місцевими, а потім зробити якийсь рефлективний проєкт. Для мене Батумі є таким дивним містом, бо коли ви ж туди приїжджаєте, ви бачите дуже гарні фасади, але ви заходите до дворів і ви бачите просто розруху і просто все шалено валиться, все знищується. І мені хотілося показати оцю от псевдокрасоту, яка, в принципі, притаманна не лише Батумі, а дуже багатьом містам. І це перше. А друге, я комунікувала з людьми в декільких дворах і збирала їхні історії. І потім просто ці історії вирішила втілити в проєкті. І відповідно я зробила таких декілька стендів. І в кожен стенд відповідав тій чи іншій історії. Ці стенди були саме прикріплені в тих дворах, в яких я працювала. І обов'язково, що вони були прикриті плексіглас пластиком. І таким чином пластик ніби захищав цю роботу, але з іншого боку між пластиком і між стіною залишалося декілька сантиметрів. І таким чином за пластик, за це шкло потрапляла і
дощ, і повітря, і так само сонце вбивало ці роботи. Цей проєкт довготривалий, бо мені хотілося в першу чергу показати ті зміни, які відбуваються з цими об'єктами. Кожен об'єкт мав так чи інакше якусь там певну історію до двору, якусь прив'язку. І показати цим, як з часом може змінитися все. Може змінитися якісь там домашні звички, може змінитися пам'ять, може змінитися історія. І, наприклад, це те, що я мала через рік. Я приїхала в Батумі через рік, і всі це фотографії, які почали знищуватися. Так вони виглядали через рік. На сьогоднішній день, мене тут немає в презентації, але фотографії вже в цього літа я була знову в Батумі, я фотографувала, вони вже стали абсолютно білими. Але парадоксально, що шкло, пластик, він так далі там висить. І це і є ідея тих змін, які відбуваються в Батумі, коли всередині знищується все і втрачається, а фасади залишаються. І так само було в цьому випадку. Щороку я фотографую, і щороку ці об'єкти трансформуються, змінюються в кольорах і взагалі. Отак вони виглядають. Наступний проєкт, це взагалі він і останній, 10-й рік. Просто я взяла її для прикладу, бо мені теж дуже важливо працювати з простором. І в даному випадку це було взагалі ніякої прив'язки до фотографії. Це був зв'язок, це була інсталяція. Я поставила в парку у Львові диван. І цей диван мав всередині колонки. Відповідно, коли ви сідаєте до нього, ви чуєте. А чуєте ви якісь різні історії. І взагалі ідея цього проєкту була з тим, що пов'язана, якби речі мали пам'ять, якби речі могли говорити. Бо цей диван був взятий з одного кафе, старого-старого кафе. І хто знає, кафе-кабінет. І перш ніж його взяти звідти, ми на тому дивані записували всі історії, які, коли люди приходили, вони там розповідали про своїх коханців, некоханців, каву, сонце, погоду, роботу. Тобто всі ці історії записувалися. А потім просто ми ці всі історії трансформували всередину в дивану. І в такий момент диван був винесений до публічного простору, і коли ти проходиш повз, ти сідаєш на нього, ти чуєш всі ці історії. Тобто головна ідея цієї пам'яті, яка б могла бути чи не може бути в речах. Дітям це подобалось. Він простояв в нас недовго, бо потім почався, я б сказала, львівський сезон дощів. Дякую. Може, є якісь питання? Образування в якій сфері? А? Про своє? Окей, моє, яке почала, що я отримала освіту, вищу освіту в Одеському національному університеті, факультет журналістики, факультет філософії. Це тривало паралельно. Потім мені було не вистачало знань для роботи з фотографією і з кураторством. І я отримала стипендію. Перше, на що я поїхала, це була в Стокгольм. Я отримала стипендію на навчання для культурних менеджерів. Нас тоді поїхало, це було в рамках програми «Свіже». Хто пам'ятає, може, хто знає, це був такий доволі тривалий проєкт, який відбувався в Україні. Нас поїхало з України 9 учасників, і протягом там інтенсивного часу ми навчалися саме арт-менеджменту. Пізніше я подалася на стипендію до ArtsLink. Теж, кому цікаво, будь ласка, це стипендія для українців, так само для українців. Тут є ще один представник ArtsLink, який там був нещодавно. І це прекрасна стипендія, яка дає можливість протягом місяця чи півтора бути прикріпленим до якоїсь інституції і навчатись в тій інституції, або робити проєкт. Залежить, як ви подаєтесь. Я подалась на кураторство, і тому я була прикріплена до музею фотографії Сан-Дієго, Каліфорнія, і працювала в кураторському відділі в процесі розробки головної експозиції. Тому якісь там певні знання я отримала там. Наступний крок
резиденція Пінчук-арт-центру, чи стипендіальна програма, не пам'ятаю, як це правильно називається. В нас теж було відібрано з України 5 чоловік, і в нас була можливість протягом 2 років займатися певним навчанням з кураторами з Австрії. І, ну, і так само я пройшла там це певне навчання. Це Пінчуковська резиденція, вона давала саме знання з кураторства і роботи з сучасним мистецтвом. Наступний крок – Gaudi Polonia, яку я теж всім дуже раджу. Gaudi Polonia – це стипендія, яка дається Польщею для всіх, хто працює в сфері мистецтва з України, але й не тільки. Але Україна є в пріоритетах. І Gaudi Polonia дає можливість півроку жити в Польщі і навчатись, або робити свій проєкт, знову ж таки, залежить, як ви подаєтесь. На Gaudi я подавалась теж як куратор, тому я працювала з куратором Адамом Мазуром, власне, навчалася в нього, але паралельно робила свої фотографічні проєкти і своє дослідження. І останнє, якщо я не помиляюсь, стипендія Віла Арсон, яку, власне, ініціював «Ізоляція». Це була стипендія в Ніці, Франції. Я була прикріплена до інституції мистецької Віла Арсон і протягом 3 місяців мала можливість робити дослідження і працювати, навчатися в, власне, в середовищі французькому. І там я робила, там же я робила акцент на роботи з архівними матеріалами і максимально працювала з архівами. Це, здається, все, що я пройшла в своєму житті. Ну, ось такого глобального. Ще питання? Мистецтво – це все. Реально. Тобто я взагалі для себе не відділяю, що фотографія є просто фотографія, а є мистецтво. Тобто для мене мистецтво – це більше процес, аніж результат. І фотографія, знову ж таки, це більше питання – що є фотографія? Бо на сьогоднішній день в умовах існування постфотографії, коли фотографія перестає бути зображенням лише на папері, а стає також мультимедійним зображенням, то воно породжує якусь певну дискусію взагалі з прийняття роль, ну, формату фотографії на сьогоднішній день, про яку фотографію ми говоримо. Але для мене немає, реально немає такого, що є фотографія, а є мистецтво. Цього кордону не існує. Я, принаймні, його не проводжу. Будь ласка, ще. У вас є шикарна можливість, я тільки сьогодні відповідаю на всі питання. Це жорсткі планування, дедлайни і графіки. Це дуже все відбувається жорстко. Реально жорстко і реально дуже, дуже жорстокі графіки. Бо, в принципі, питання лише пріоритетів. Питання, чого ти хочеш, і тоді я планую собі, коли, в який час і над чим я працюю. Тобто, якщо брати там останні 3 місяці свого життя, я знала, що мені треба написати ряд дослідницьких текстів. Я для цього на 2 тижні поїхала в Карпати. Під час Нового року і Різдва відмовилась від цих прекрасних свят. І просто 2 тижні працювала, писучи тексти, щоб мене ніхто не відволікав. Але так, це просто, ну, насправді, питання, якщо хочеш, то здоб'єшся і ставиш собі дедлайн. Я живу від дедлайну до дедлайна. І просто одночасно багато. Ну, і спати мало. Ще є якісь питання? Зараз з основних проєктів – це Odessa Batumi Photo Days, який, власне, в нас буде в квітні. Окрім цього, я готую до виходу 2 книжки. Одна з них, вона буде базуватися на дослідженні архівної фотографії, і вона буде називатися «Як читати фотографію». Вона має вийти як мінімум до травня, якщо все окей, то до квітня, до фестивалю. А друга книжка – це теж фотокнига. Але якщо першу з архівами, то я робила дослідження і пишу тексти, то в другій я лише збираю фотографії, і вона буде присвячена візуалізація тез Гаврилишина, філософа Гаврилишина. Тобто це з основних. Також я зараз працюю над своїм приватним, скажімо так, авторським проєктом. Я дуже хочу його закінчити до
кінця цього року, 17-го. Але я, поки його не зроблю хоча б на 50%, про нього нічого не скажу. Коли запросите, тоді і буде. Це було давним-давно, колись в дитинстві я просто завжди мріяла про фотоапарат. Я пам'ятаю прекрасну історію 90-ті роки, коли, я не знаю, як у вас прийшли 90-ті, а в нас в Одесі це були темні роки. І мої батьки зібрали всі зеніти, які були в хаті, і повезли їх продавати чи то в Польщу, чи то в Румунію. А мені було так сумно, бо всі зеніти, які були в нас, вони зібрали і вивозили кудись за кордон продавати. Але, слава Богу, вони нічого не продали. Тому мені повернувся мій зеніт, і я почала знімати. З цим дуже складно, бо з цим майже неможливо складно, бо насправді я кожен раз хочу відмовитись від кураторства і зайнятися своїми власними проектами, але кожен раз щось трапляється в цій країні. Насправді всі мої кураторські проекти – це рефлексія. Це абсолютно чиста рефлексія на події. І, можливо, якби не було війни, не було б ніколи в житті цього фестивалю «Одеса, Батумі, фотодні». Тому, напевно, займуся своїми проектами, коли в Україні стане тихо і кльово. Тут це де? Ні, нема нічого. Та, найближче, що планується, це квітень в Одесі, бо, ну, я ж кажу, це дуже великий, потужний проєкт, і в нас маленька команда, тому зараз ми займаємося тільки цим. Тому, до речі, якщо хтось хоче до нас в команду, welcome. Мистецькі проєкти, свої власні рефлексивні чи? Ну, якщо чесно, я так не думала. Зараз найближче, що я планую в Києві, це декілька лекцій і презентацію нашого фестивалю. Тобто це те, що у нас найближче. А, я планую. Да, я планую один проєкт, я про це забула. Це на рахунок тайм-менеджменту. Я запускаю також в цьому році доволі таки великий проєкт, який я роблю разом за підтримки Польщі. Проєкт, який буде мати декілька етапів. Перший етап – це робота з архівами. І тобто те, що я планую, це буде в Києві проведений майстер-клас спочатку для спеціалізованої аудиторії, а взагалі для всіх бажаючих, як працювати з архівною фотографією. І це те, що я кажу, це те, що для мене є важливим, аби просто люди зрозуміли, як їх зберігати, для чого це важливо. А друге те, що я планую привезти одну виставку до Києва, яка, на мій погляд, є доволі таки актуальною, але це буде аж осінню. Тобто це виставка присвячена саме змінам, які є в територіях, і змінам, які є в ландшафтах і в політичному контексті. А зі свого власного поки що немає часу. Ще? Останній? Давайте останній. Розбіжались на каву і вино. Ні, немає останнього. Давайте. Ну, я насправді тільки з цим і працюю більше. Це просто, можливо, здалося так, бо весь наш фестиваль – це робота з учасниками. І проєкт, який був в Кореї, це була робота з сучасними фотографами. Також я не казала, але в листопаді я курувала виставку в рамках Тижня української культури в Гданську. І там ми працювали лише з сучасним мистецтвом. Я представляла лише сучасників. Це була виставка
фотографії плюс мультимедіа. Тобто ми працювали з відео і інсталяцією. Але стосовно моїх проєктів власних, то в мене просто був період, скажімо так, сильного впливу архівів. Але зараз цей проєкт, який я зараз розробляю, він базується лише на моїй власній фотографії. Тобто там не буде взагалі архіву. Тому це баланс, це пошук балансу. Можливо, так виявилось. Добре, якщо більше немає питань, дуже вам всім дякую. Це було приємно, кльово, я не знаю, як вам, мені сподобалось. Гарного всім вечора. Приїжджайте в Одесу.